Чи завжди правда на боці поліцейського? Законопроект, що розширює права правоохоронців, вже на розгляді у Комітеті Верховної Ради. Та навколо заяви міністра МВС Арсена Авакова про презумпцію правоти розгорнулись справжні дебати. Чи такі страшні зміни, як про них кажуть? Дивіться в сюжеті Олени Гречко. Двічі чого він відкрите допитати, відкрите кримінальне провадження, занесли в єдиний реєстр та почати досудове розслідування. Він це не зробив. Все це було відсутно. Жодного доказу його вини. Олександр Зеркаль вже 7 років намагається довести вину слідчого, прокурора та суддів. Його підопічного без жодних доказів та показань свідків затримали за страшний злочин – вбивство та пограбування. У те, що корумпована правоохоронна система запрацює по-іншому після прийняття закону, чоловік не вірить. Проте довести незаконність затримання – вважає своїм обов'язком. Зараз відкрите кримінальне провадження проти слідчого і доведемо цю справу. І повинні нести відповідальність. Спочатку підкорюйся, потім оскаржуй. Заява голови МВС про розширення прав правоохоронців наробила чималого галасу. Інтернет-критики і експерти заговорили про порушення прав свобод громадян. Презумпція – це предположення, що поліцейський завжди прав. Я, конечно, против этого. Но это уже противоречит Конституции, потому что у нас все равны перед законом. Не в захваті від ініціативи Авакова юристи. Кажуть, в українському законодавстві і так все чітко прописано. Предлагається, по суті, Україну трансформувати і направити в поліцейське государство. То, проти чого люди виступали у нас в 2014 році на Майдані. Не треба порівнювати Германію, Штати і Україну, в якій довгое время, скажімо так, дійствував безпреділ міліції. Щоб надалі убезпечити поліцейських, достатньо чітко прописати інструкцію, у межах якої він і буде діяти в тій чи іншій ситуації. Саме за таким принципом працює поліція у Сполучених Штатах, каже Михайло Крапивко. Пропишіть, обучіть і заставте виконувати. Камери на поліцейських вже висять, але нету, как это сказать, критерия, по которому судить, выполнил он свои обязанности или нет. А этим критерием является как раз инструкция, что в какой ситуации он должен делать. Поки законопроект розглядають у Верховній Раді і вже потім його винесуть на суд депутатів. Чим же закінчилась історія з осудженим за вбивство та пограбування чоловіком, права якого захищає Олександр Зеркаль, дивіться у підсумковому випуску деталей у неділю. Олена Гречко, Данило Петеримов, Іван Біленко. Деталі.